У цьому житті можна милуватися трьома речами. Як горить вогонь, як тече вода і як рашисти знищують самі себе. У тимчасово окупованому місті Алчевськ Луганської області система протиповітряної оборони загарбників спрацювала прекрасно для нас і не дуже для рашистів. Перехопила саму себе. Відповідне відео оприлюднив телеграм-канал «Інформнапалм». Так, на ролику показано, як одна із ворожих ракет ППО після запуску змінила траєкторію, перейшла на службу у ЗСУ і уразила саму систему. І, відповідно, рашистів. Ефектно, правда ж?